В даному законопроекті збільшуються порогові показники, за якими необхідно одержувати дозвіл антимонопольного комітету. І також вноситься нова така новела, що стосується, запроваджуються більш гнучкі, швидкі і спрощені процедури отримання попереднього дозволу. Законопроектом також передбачається підвищення в середньому 5 разів розміру плати за подання заяв за надання дозволу на концентрацію та узгоджені дії. І це має на меті компенсувати витрати, пов'язані з розглядом поданих заяв, які не змінювалися з 2002 року. Будь ласка, голосуємо. Голосуємо. За. Рішення прийнято.